в Росії нема жодного прояву політичної нації. Что за нация такая вообще? У них Політичної. нема Вони нації. не беруть владу. Вони говорять, правь, а ми будемо сидіти. По Їхня сути, делает еліта феодализм. національна. Феодализм. Абсолютно. Они делегируют самого себя, несмотря на то, что формально крепостному управлению, феодалу, царю, губернатору, там, не знаю, кому-то еще. Ми довго думали, на чому базується оцей такий їхній пасконний такий, як би це сказати, імперіалізм на рівні нижньої чакри. Тобто кожен, от, хто себе ідентифікує як русского, тобі скаже, що вони найкращі, що ти, значить, чурка і таке інше. На чому воно базується? При відсутності, власне кажучи, нації як такої. І зрозуміли, що головна ідеологія цих людей – це спільне пограбування чогось. Вони грабують природу, вони грабують сусідів. А оскільки от є велика армія, яка захопила, а я можу щось стібріть, то я відчуваю себе ідеологічно прив'язаним. Ми ж все це забрали, я свою копієчку можу стібріть, і я, значить, Я імперія сейчас чувствую, что мы высший придем к за всех. какому-то серьезному, без шуток, выводу. Вот смотрите, то есть совместное преступление всегда объединяет. Всегда. Да. О, Повязать крови – это мафиозная Да. история, Мгм. да? Вот где-то на грани мафиозных связей с Доном, ну, с главарем, Мгм. вожаком, Мгм. не знаю, как это, фюрером, как Генеральным угодно называть, да, секретарем. генеральным секретарем. Да, и так далее. То есть все-таки это некое совместное нарушение законов, Да. оно и Да. скрепа такая. оце і є Мгм. база Це для їх імперського національна ідея. мислення. То есть поэтому они и не могли не захватить Крым при первой возможности, когда Безумовно. Украине было тяжело. Потому что именно это и объединяет. Так. Так? Так, Так. саме так. Це національна ідея. Саме так. Це національна ідея, скільки іншої нема. Була б продуктивна національна ідея, я думаю, багато хто б на неї повівся. А так, скрепи саме в цьому і полягає. Спільний злочин, замазали кров'ю, Мгм. і тепер ми брешемо, плюємо в очі, говоримо на чорне-біле, заради чого, щоб виправдати свою Мгм. позицію, бо я, значить, вкрав. Бо я, як це, поділився на грабов, нам був дольщиком в спільному злочині. На жаль, ми На жаль, маємо більше таку. ідеології там просто нема. І тому кожен відчуває себе співучасником То злочину. есть русский – это не национальность, Не, это не, национальность, не, это совместное преступление. Банда. Абсолютно точно. Абсолютно. Длиною в несколько Дуже веков. точне формулювання. От за що